Колись машини були неповороткими і не дуже зручними. Тепер же комфортні і швидкі. Давайте дізнаємось, який шлях пройшло авто для того, щоб стати таким, яке воно є зараз. Перший автомобіль з'явився ще в 1672 році. Він працював на паровому двигуні і був не в змозі перевозити людину. Пізніше винайшли автомобіль, якому все-таки вдалося прокотити пасажира, хоча недовго та дуже повільно. А у 1763 році був винайдений перший автомобіль, який міг перевозити до 4 пасажирів і рухатися при цьому на швидкості до 9,5 км на годину. У 1821 році парову машину вважали досконалою, але через 60 років машина «Рапід» розігналася до 60 км на годину. Цікаво, але незважаючи на те, що машини з бензиновим двигуном винайшли ще у 70-х роках 19-го століття, автівки на паровому двигуні служили до 1930 року. На цьому їх ера скінчилася. Автомобілі робили майже однаковими до початку Другої світової війни. У 50-х машини вже стали виготовляти різноманітними, а розігнатися вони могли майже до 200 км на годину. Сьогодні автомобілі розганяються до 300 км на годину і мають дуже гарний дизайн. А паливом для них може бути бензин, газ або електрика. Ось так, а починалося все зі звичайного стільця на колесах, який ледве їхав.